В марафоні 5-го боєць батальйону «Свобода». Пане Ярославе, ви, як завжди, доброго ранку, глядачі. Доброго ранку вам. Ви, як завжди, в гарному настрої і навіть в гуморі. Як вам це вдається? Я просто не знаю. Ну, це не пов'язано, я думаю, з війною. Пов'язано, мабуть, з віком уже, але в хорошому смислі того слова. Тому що бути щасливим і з гарним настроєм – це не мета наша, це наше життя. Бо особливо, коли ти на війні, коли ти спілкуєшся з хлопцями, вони з тобою, і в будь-який момент це все може закінчитися. От, коли життя дуже короткопливне, і треба кожен момент цінити, особливо зараз, під час війни, треба бути щасливим, радісним. Ну, тому що життя прекрасне, і не дивлячись на війну, ми теж щасливі, що наші діти, наші побратими поруч, наші діти живі-здорові, наші матері. І ми робимо нашу священну справу. Вона дійсно священна, вона дійсно така, яку за честь виконувати будь-якому чоловіку в своєму житті. Це точно. Ну, дякую вам за ці слова. Тепер давайте говорити вже конкретно про справи військові. Схід України, Бахмут, власне, Авдіївка, ці міста такі найгарячіші точки сьогодні на фронті. Як там розвиваються події зараз? Ну, на нашому напрямку все стабільно, тобто стабільно важко. Не знаю чому, але наш батальйон «Свобода» самих перших, от прям з самого першого дня був на самих найгарячіших містах фронту, тобто це Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, потім під Горловкою Зайцеве, зараз Бахмут. Угу. Ну, мабуть, так треба, щоб на цій війні ми нашим підрозділом не вели атакуючі дії, а вели стримуючі дії великої навали ворога. Тому на цьому напрямку все стабільно, вже другий чи третій місяць, я вже не пам'ятаю скільки, мабуть, третій місяць, масовано ворог атакує нас. Особливо хочу підкреслити, що це живою силою. Тобто, якщо раніше ми спостерігали артилерійську підготовку, таку аж до зрівняння землі, то зараз ми спостерігаємо трошки іншу тактику. Є підтримка артилерії, але разом з артилерією починається вже і атака солдатів. Тобто вони пруть. Нема ніякого смислу в їхніх атаках. Вони падають, вмирають, лежать на полі. Нічого не просувається. Там якихось 500 метрів ми займаємо, 500 метрів вони займають. Але вони знову-таки вночі атакують, вдень атакують, вночі атакують, вдень атакують. Угу. Міномети постійно працюють. З артилерією їхньою ми дуже гарно попрацювали десь тиждень-півтора тому. Наша артилерія їм дала кріпко дуже по зубам. Це було чутно не тільки в Бахмуті, під яким ми знаходимося. Зауважу, під яким ми знаходимося. Бої за Бахмут ведуться під Бахмутом. На півночі, десь це кілометрів 7-8-10. На півдні, як в нашому випадку, це 15 кілометрів, 17 кілометрів від Бахмуту. На сході там ще, ну, до 5 кілометрів. Тобто ми ворога стримаємо на підходах до Бахмуту. Ніякого зараз ситуації, хтось там уже починає доповідати, що Бахмут зданий і так далі. А, да, дуже багато з'являється в соцмережах, я навіть сама бачила, наче окупанти вже просто пересуваються по Бахмуту, ходять там і все нормально. Тобто ви це все спростовуєте? Тут така специфіка, що кожне місто, хотів договорити те, що почав, що не тільки Бахмут чув, як працює наша артилерія, а і Константинівка, і Дружківка, а це вже 20 і 30 кілометрів від Бахмуту. Тобто так потужно. До того доходило, що мені місцеві потім розповідали, що у них вікна самопроизвольно відкривалися і лопалися шибки. Тобто така от ситуація. Тоді ми попрацювали, тобто зараз тільки жива сила, тільки мінометний вогонь, який менш примітний, нас дуже турбує. І дуже турбують ночні атаки, тому наш підрозділ активно закуповує і має потребу і в тепловізорах, і в приладах ночного бачення, а також в всіх боєприпасах, які стосуються радянського періоду,
бо якраз з ними є величезний дефіцит. Ми все вистроїли практично в їхню сторону. Що стосується конкретних дій, то до Бахмута ще далеченько. Специфіка місцевості дозволяє знімати де завгодно, навіть, я не знаю, в Донецькій області, в будь-якому місті, тому що тут всі міста, практично це 60% приватний сектор. Тому, якщо знімають їхні канали про те, як тут уже зайняли Бахмут, то це, можливо, будь-який приватний сектор, який зараз окупований, можна назвати передмістям чи самим Бахмутом. В Бахмуті промисловість і багатоповерхівки знаходяться в центрі, тому коли ми побачимо знакові моменти, ну, ми будемо то знати вже, звісно, знакові моменти по телебаченню, що є райдержадміністрація, є центр міста, він дуже впізнаваний, то тоді вже можна їм казати, що Бахмут взяти. Але, я думаю, такого не буде. У них були величезні плани перезимувати не в полі сирими і остившими, а в Бахмуті і навіть в прилеглих сілах, в Часовому Ярі і так далі. Ну, я думаю, їм це вже не вдалося. Вже сніг і мороз пішов, і вони зараз дуже активно, повірте, я як людина, яка, ну, в полі дуже часто бувала і ночую, то в полі зараз, ну, просто не перелапки, дуже холодно. Нашим хлопцям холодно, але на чужій землі, на яку ти прийшов вбивати, холодніше в десятки разів. Я думаю, вони всі ще до Різдва Христового всі позамерзають там, і потім ми їх прикопаємо акуратненько, бо донецькі чорноземи дуже потребують навіть такого покращення. Ярослава, скажіть, будь ласка, оце поповнення живої сили, про яку ми з вами говоримо, воно звідки береться? Це якісь свіжі мобілізовані, чи вони приїжджають з інших напрямків, начебто з Херсонщини, там всі, хто міг, приїхав? Тобто, коли ми говоримо, що пачками вони помирають, зокрема, на Бахмутському напрямку, то треба десь брати підсилення. Підсилення звідки? Ярослава, спробуємо ще раз із вами зв'язатися. Я розумію, що зв'язок може бути не дуже якісний. І поки ми дзвонимо Ярославу, Ярослав Лисенко, нагадаю, з нами говорить, боєць батальйону «Свобода». Я вам нагадаю про наш YouTube-канал. Підписуйтесь, будь ласка, на нього. Там ми ведемо трансляцію цього ефіру. І також не забувайте ставити вподобайки нашим відео, щоб їх побачили якомога більше українців. Я ще нагадую традиційно про наш чат. І там він поруч із трансляцією. Там ви можете залишати теж свої думки або ставити питання до гостей наших розмовних студій. Пишуть нам люди, дякують нашим мужнім воїнам, передаємо їм теж вітання і величезну подяку. Будь ласка, будьте активними у нашому чаті, для нас це дуже важливо. Я бачу цей чат і за першої ж нагоди буду вам відповідати. Нагадаю також про наш телеграм-канал, зараз на ваших екранах з'явиться QR-код. Якщо ви його відскануєте, так ось він, то ви потрапите в телеграм 5-го. У нас там достовірна, перевірена, головне, оперативна інформація, тому буду дуже рада, якщо ви станете підписником телеграму 5-го вже зараз. Ярослав Лисенко повернувся до нашого ефіру, боєць батальйону «Свобода». Пане Ярославе, питала у вас така, звідки ж поповнення живої сили? Звідки ті всі люди приходять? Окупант. Повторіть, будь ласка, питання. Дуже поганий зв'язок. Я у вас повторюю. Звідки поповнення живої сили на вашому напрямку? Це свіжо мобілізовані чи це перекинуті з інших напрямків російські окупанти? Дуже багато уголовників, дуже багато чмобіків. Просто пачками. Вони активно дуже здаються. У нас новий клопіт, що з ними робити, де їх розміщати. Тому всякий контингент вагнерівців ми практично не бачимо, але ті, що називають себе вагнерівці, ну, жалюгідні люди. Це більш-менш одягнуті, взагалі без досвіду і так далі. Це, розумієте, вони називають себе армією, а насправді це є якісь голодранці, бувші зеки, алкоголіки, які тепер армію Вагнера себе назвали. Ну, ми їх беремо так само в полон, як і новобранців, яких присилають там із Рязанської, Московської, Ленінградської області і так далі. Для нас різниці немає. Але якість, ну, оставляє желати лучшого. Що ми побачили, що оте прислів'я, яке вони використовують, неумінням, так числом, у них це основна їх лейтмотив їхньої армії. Вони беруть кількістю, закидують наші позиції мінометним вогнем, а потім
так само, як і мінометний вогонь, закидують нас живою силою. Ми бачимо, що російська армія – це зброд, це використання людей як розходний матеріал, яких не жаліють абсолютно, яких кидають. Вони, щоб ви розуміли, нам доходять навіть полонені вже з обмороженнями. Тобто вони там не пристосовані, у них немає почтанників буквальних. Вони просять, щоб їх нагріли і так далі. Бо основна ідея, коли вони йшли до Вагнера чи йшли в армію примусово, це поскоріше здатися в полон. Тому вони реалізують всі свої плани. І ми очікуємо, що скоро вони обваляться і просто побіжуть. Бо всі наші успішні атаки, вони супроводжувалися не важкими боями за кожен сантиметр, а просто бігством. Ми це бачили в Херсонській області, а також в Харківській. Тому тут тримаємося в районі Угледара, в районі Бахмуту, і особливо Авдіївка. Хлопцям всім з Авдіївки величезний привіт і підтримка, тому що там, ну, таке трошки схоже на півкільце, але ще до кільця далеко. І хай вони тримаються, їм туди і підмоги, і боєприпасів, і всього побільше, щоб вони нарешті там всіх розбили і могли разом з нами кулаком вдарити аж до Донецька. Щоб ви розуміли, ну, глядачі, може хтось не знає, де Авдіївка. Авдіївка – це практично там десь 30 кілометрів від Донецька, можливо, ще менше. А Водяне і Піски – це взагалі пригород, як в Києві Жуляни, і я не знаю, Софіївська, Борчагівка. Тобто ми отам стоїмо біля Донецьку вже 8 років. І якщо ми переживемо цю навалу, витримаємо, то я думаю, дуже скоро ми підемо і звільнимо Донецьк, як це було в 2014 році, з якого ми відходили, з Кіровського і Київського району. Але вже були і так, хлопці можуть підтвердити. Всі ми очікуємо цього, тому що триматися – це одне, оборонятися – це одне, але ми повинні звільняти наші землі, і воїн цього чекає все своє життя. Ярославе, запитаю вас, ви сказали про Авдіївку, що там на півкільце. Це свіжа інформація, чи це і раніше було відомо? Ну, вони в цьому на півкільці, таке воно півмісяцем. Ворог там хоче так само, як і під Бахмутом, навколо Бахмута, атакувати з півночі і з півдня і закрити в таку коробочку чи кільце згадані мною вище населені пункти. Але я думаю, йому цього не вдасться, тому що ми контролюємо основні артерії, основні під'їзди до Бахмуту, а Авдіївка своєю і географією, і особливо своєю промзоною дозволяє дуже довго тримати оборону, якщо є підвоз харчів і боєприпасів, а більше солдату на фронті практично нічого і не потрібно. В Авдіївці дуже багато і авдіївських коксохім, і інших підприємств, тому там є рельси, а по рельсам танки не їздять, а без танків їхня піхота нічого не вартує. Поки у нас є кулі, ми не переможні. А якщо ще нам допоможе імпортне РСЗО, хаймарси і так далі, і особливо наша улюблена ластівка «Три-сімки», це така гаубиця, то, я думаю, успіх дуже скоро прийде і на наш напрямок. Запитують глядачі, Ярославе, у вас, мабуть, поціновувачі ваші, спитають, скільки військових зі «Свободи» зараз воюють на війні і на яких напрямках ваші воїни? Ой, дуже дякую за запитання. Ще з 2014 року, як і я, мої побратими, ми в дуже багатьох підрозділах. Зараз наші хлопці воюють в підрозділі «Азов», зараз наші хлопці воюють в 5-му полку, які разом з нами, тепер разом з нами, але ще й звільняв Харківську область. Наші хлопці воюють, як і ми, в Національній гвардії України, в підрозділі «Карпатська Січ». Всі ці підрозділи відкриті, зараз проводиться набор в нас 4-й батальйон «Свободи» в складі Національної гвардії України. Хто хоче приєднатися, будь ласка. Але ж, ну, одразу ми гарантуємо маргарин і всі ті прелісті в лапках війни, які я розповів вище. Дуже багато хлопців воює. Ну, не дивлячись на те, що мої побратими і я, там, багато хто з них були депутати Київради. От, ну, дійсно, депутати там і Петро Акузик, і Денис Попов, і Бохняк Володі, і Володя Назаренко, ну і інші, не дивлячись на це, і Сиротюк Юра, вони зараз воїни, і, ну, солдати, сержанти,
офіцери воюють за нашу батьківщину, тому що націоналізм – це не тільки любов до своєї нації, націоналізм – це практичні дії, це практичний захист батьківщини, не тільки на словах. Тому «Свобода» з 2014 року воює і буде продовжувати аж до звільнення, мабуть, Кубані і зменшення Росії до меж Московської області. Ярославе, ще таке питання загальне, воно вже не «Свободи» стосується, а власне, намірів Путіна. Аналітики говорять про те, що він начебто зараз готується до затяжної війни. Як ви вважаєте, чи є потужності у Російської Федерації для того, щоб ще певний тривалий час воювати з Україною? Я розумію, що жива сила в них є. А як озброєння, як ракети? От як ви вважаєте? Ну, судячи з кількості того, тих боєприпасів, які були вивалені на Україну в перші 3-4-5 місяців, і особливо ракет, всі, ну, всі аналітики, як і я, думають, що війна, і бажають, щоб війна закінчилася поскоріше. Ніяких признаків того, що це буде розмазана на 3-4 роки війна, в принципі, немає. Якщо у нас буде достатня кількість бронетранспортерів, танків і всієї тої техніки, яка називається атакуючою, а не обороняючоюся, то я думаю, ми скоро підемо в атаку, і ніяка жива сила нас не стримає. А взагалі, ну як можна приміняти слова аналіз, синтез до людини, яка навіть звичайною логікою не користується? Всі аналітики казали до війни, що ніяких предпосилок к тому, щоб на нас напала Російська Федерація, немає. Що у них немає ні сил, ні засобів. Що вони замало сконцентрували сил. Зараз по Білорусію про це кажуть. А військові знають, що їм робити свою справу. Військові знають, що треба розраховувати на гірший прогноз війни. І якщо є такий один з прогнозів, що війна буде довгою, то повірте, ми вже приготували і літній одяг, і зимні на наступну зиму, і буржуйки, і все, що треба, і навіть окопні свічки, щоб воювати і 5, і 10, і 15 років. Це священна війна, яку ми ведемо з Росією вже більше ніж 400 років. І ми її повинні виграти і перемогти заради того, щоб наші діти, наші онуки і правнуки більше не воювали. Щоб Росії просто не існувало на цій землі, і це основна наша ідея. Тому скільки вона буде, аналізувати ми можемо, але ми бачимо, що аналізувати дії людини, яка не користується навіть логікою, ну, неможливо. Це психічно хворий. І мірки нормальної людини чи суспільства на психічно хвору людину годі і приміряти, бо вони є несумісними ні з його діями, ні рішеннями, взагалі ні з чим, що, чим користується цивілізований світ. Вони є деградуючими, вони є непідходячими для нас. Що він ще утне? Ну, може отруїти річку Дніпро, разом з якою користуються і білоруси, і українці, і так далі. Може, ну, я не знаю, ядерними бомбами закидати свою ж Москву, ну, для того, щоб щось показати, чи спалити її. Ну, ви подивіться, в історії Росії безглуздих дій набагато більше, чим логічних. Хіба вони можуть чимось писатися, якимось гуманними акціями чи актами доброї волі, в хорошому смислі цього слова? Та ні, це все історія позора і брехні. Тому не будемо слухати, що вони там планують, будемо їх знищувати і перемагати. Про позор, Ярославе, і брехню. Як ви вважаєте, наскільки бавовна цього тижнева в Російській Федерації, маю на увазі, на військових аеродромах, вочевидь, ви з радістю сприйняли цю новину, маю на увазі військові на фронті, як це ослабило Російську Федерацію і матеріально, власне, ну і психологічно? Ну, це такий ляпас для всієї Росії. Бо вони ж думали, що ладно, там Білгородська, Курська область, там іще якісь там, можливо, Ростов-на-Дону будуть там потерпати від наших уколів чи укусів, чи Крим. Перший ляпас такий, якби щелчок по носу вони отримали, коли в Криму почалось щось відбуватися. Вони ж думали, що Україна не посміє напасть на священну землю Крима, яка їм по праву принадлежить.
А тут ба тобі, ми не тільки на неї претендуємо, ми ще й бомбимо їхні стратегічні об'єкти. А тут, коли вже відстань 600-700 кілометрів, це вони отримали ну, такого ляпаса, якого ми очікували дуже давно. І дійсно ми радіємо з цього. Вся Росія зрозуміла, ну, окрім, може, там якогось Дальнього Востока, вся зрозуміла, що для нас немає неосяжних речей, і ми можемо бомбанути і по передмістям Москви, наприклад, по Жуковському, де аеропорти знаходяться, де їхні склади, де їхня розташована Росгвардія. А чому б ні? Оце був би такий потужний копняк, якого всі наші військові, я думаю, очікують. І треба це робити, щоб вони розуміли, що в Росії ніде спокійно не буде. Чи визове це суспільний резонанс? Я думаю, ні. Тому що ми бачимо, що навіть росіяни не спроможні взагалі на будь-який бунт. І вже давно. Вони готові просити милості у царя, вони готові просити їду у царя. Але вийти і надавати по мордасам царю вони не готові. 700 тисяч молодих, боєздатних, двоногих істот з Росії виїхало, коли об'явили мобілізацію. Про що це каже? Ці люди могли б звернути шию будь-якій армії, будь-якому правительству Росії, але вони не захотіли цього зробити. Вони біжуть. Їх виховували в цьому сенсі багато сторіч. Не як вільних козаків, які моя хата з краю перший ворога зустрічає, бо таким було наше присілля, а як рабів, розумієте, сучасних рабів, яких не називають рабами, але які де-факто є рабами і остануться рабами. Тому ми будемо їх трощити нещадно і будемо не тільки робити бавовну, а будемо робити їм величезні копняки, я думаю, і пробомбимо всю Московську область, щоб вони втекли звідтіля аж до Карелії, і фіни нам допоможуть, і інші народи, які поневолені, я думаю, повстануть, і ми зруйнуємо і розчленуємо всю Росію. Сили наснаги вам, Ярославе. Ми бажаємо від усього серця вітання вашим хлопцям. Дякую вам за цю розмову і думки, які ви озвучили в прямому ефірі. Дякую. Ярослав Лисенко був з нами на зв'язку, боєць батальйону «Свобода».